Замість покійного Маккейна в Конгрес вибрали жінку-пілота. В Аризоні новим сенатором обрано республіканку полковника Марту Максалі. ВПС вона вже 23 роки. На її рахунку сотні бойових вильотів. Максалі знаменита тим, що виграла суд проти Міноборони США за право жінок-військових не носити платок та не закривати обличчя в Саудівській Аравії. Також брала участь в операціях в Афганістані та Іраку.